Палаюче місто. У Львові виникла пожежа в житловому будинку на вулиці Кубійовича, 34. Вогонь спалахнув в квартирі на цокольному поверсі п'ятиповерхівки. Продуктами горіння отруївся син власника, якого в стані середнього ступеня важкості ушпиталили. Полум'я знищило й домашні речі. Його сили займання 20 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Причинами виникнення пожежі наразі займаються фахівці.